Good evening, and I'd like to welcome everyone to the webinar that we have this evening. I'm very pleased to say that we have two expert speakers with us tonight, Debbie Mortiboy and Deepa Bose, both of whom work at the QE in Birmingham. Debbie is a microbiologist, and Deepa, some of you may know because she's been to Ukraine twice already, she's an orthopedic surgeon. They both have an interest in infection and trauma and work together on limb reconstruction and major trauma. Debbie, in her role as microbiologist in the UK, is not a lab-based doctor sitting looking at agar plates, but rather is intimately involved with the surgical team in the day-to-day advice and the management of the patients with infection. And so she acts more as a physician than a laboratory person on many occasions, and she'll explain this further to you. So what I'll do now is pass over to Andre, and he can introduce from Kiev, and then we'll move on to the presentation. So thank you very much. Отже, доброго вечора, шановні колеги. Раді вас вітати на нашому черговому вебінарі, який ми проводимо сумісно з Британською Асоціацією Ортопедів, травматологів і Британською Асоціацією Пластичних, Реконструктивних та Естетичних Хірургів. Сьогодні наша тема буде стосуватися мікробіологічним дослідженням і веденню інфекцій у пацієнтів з військовою травмою, з бойовою травмою. Сьогодні з нами двоє чудових лекторів, Дебора Мортібой. Вона є мікробіологом, проте не мікробіологом, який сидить в лабораторії і діагностує. Її задача – це ведення хірургічної команди і ведення пацієнтів з інфекційними ускладненнями. Тобто це людина, яка працює в відділенні як лікар, а не як лікар лабораторії. І також Діпа Босе, дехто її знає, тому що вона двічі була з місією в Україні, в Вінниці і в Дніпрі. Вона є реконструктивним хірургом в Великобританії, вона буде доповнювати деякі питання, про які Дебі буде нам розповідати. Як завжди, наші вебінари будуть перекладатися. Якщо у вас виникають якісь запитання, я вас дуже прошу, пишіть їх або в чат, або використовуйте функцію Q&A. І запис цього вебінару буде викладений пізніше. І з приводу наших двох попередніх конференцій, нарешті ми отримали всі необхідні дозволи від міністерства, всі коди, всі номери сертифікатів і так далі, і вони будуть розіслані, ці сертифікати будуть розіслані протягом цього тижня, тому, будь ласка, звертайте увагу на папку спам і папку реклами, вони можуть потрапляти туди автоматично, так як розсилаються роботом. Отже, дякую вам. І цікавого вебінару всім нам. So, Debbie, the floor is yours. Thank you very much. Thank you for the invitation to share some of my experience that I hope will be of some help to you in what I'm sure are very difficult times for you all. I'm delighted to be supported by my colleague Deepa, who, as Andre has explained, we work very closely together in managing trauma patients and have had a long experience in supporting our military colleagues in managing battlefield casualties in our military patients. Доброго дня, шановні колеги. Я рада вас вітати на цьому вебінарі. Я консультант-мікробіолог, і я тісно співпрацюю з Діпою Босе і часто консультую її, інших наших колег з військового госпіталя з приводу ведення пацієнтів з інфекційними ускладненнями. Thank you. So I'm going to start with some very high-level
general principles and then look at some specific areas of practice. The main focus will be on the first few days or couple of weeks after injury, and particularly focusing on ballistic and blast injury, but we will briefly mention burns. Отже, я хочу почати свою доповідь з загальних принципів ведення цих пацієнтів, основних принципів. Ми будемо розглядати перші кілька днів, можливо, тижнів після отримання поранення. І спочатку, в основному, це буде стосуватися кульових та мінно-вибухових поранень, а також дещо поговоримо про опіки. So, one of the first principles is that every theatre of war will have different challenges, the first of which, depending on the nature of engagement with the enemy and the nature of military engagement, you may see different injury patterns. Звичайно, кожен театр бойових дій має свої відмінності, свої особливості, і це залежить не лише від можливості ведення таких пацієнтів, але і від характеру уражень. І основним першим принципом є, власне, характер ураження. The next principle is that wherever you are in the world, there will always be a local antimicrobial resistance pattern that may pose considerable challenges to you in the choice of antibiotics that you can use. Наступний принцип, в залежності від того, де ви знаходитесь у світі, у мікроорганізмів є та чи інша резистентність до антибіотиків, і це може сильно вплинути на вашу тактику лікування. Тож, наступний принцип є локальна резистентність мікроорганізмів до антибіотиків і їх патерни. The next principle is that deployed forces may be exposed to local environmental pathogens, either from the physical environment or because of exposure to animals, insects, or other life forms that will transmit diseases. Наступний принцип – це патогени, які можуть бути в навколишньому середовищі. Наприклад, і передаватися, наприклад, через укуси тварин, комах, інших організмів, живих організмів, які можуть бути притаманні саме для цього середовища. And this also links into the idea of local endemic infectious diseases that are present in the population or in a particular area. And even as trauma surgeons, you will have to remember the whole patient, that they may have been exposed to an infectious disease. Malaria, tuberculosis, tick-borne encephalitis, that may cause you some difficulty in thinking about a fever or infection in the post-trauma phase of your care. І також варто пам'ятати про так звані ендемічні інфекційні захворювання, такі як малярія або туберкульоз. І коли ви оглядаєте цього пацієнта, варто пам'ятати, що де саме розуміти загалом цього пацієнта, і підвищення температури, гарячка у вашого пацієнта може бути викликана не тільки якимось ускладненням, власне, поранення, але і локальним захворюванням ендемічним, таким як той же туберкульоз. And of course, some of these infections will pose a risk to other patients because of onward transmission, or even to healthcare workers. And so here is the first example where working as a team with colleagues with other expertise is a really important principle of managing
the injured military or civilian casualty in an area of conflict. І також такі інфекції можуть представляти загрозу зараження як іншим пацієнтам, так і безпосередньо лікарям. І це один з перших таких випадків, коли, принципів якби роботи мультидисциплінарної команди по наданню допомоги пораненим або цивільним пораненим в таких регіонах, де можуть бути ендемічні інфекційні захворювання. Okay. Next slide, please, Andre. Yeah. So the next principles are that battlefield injuries are always contaminated. Тож наступний принцип – те, що бойові поранення завжди інфіковані. And that prompt surgical management is really, really important. You will be, I'm sure, familiar with the concept of damage control surgery. І тому первинне хірургічне ведення таких пацієнтів є надзвичайно важливим. Ви всі знайомі з damage control. And that it's really important to debride any dead tissue and remove contamination. Important from a surgical perspective, but also important from managing infection. Саме тому важливий перший дебрідмент і ретельне видалення всіх мертвих тканин і всіх можливих контамінованих тканин, так як це допоможе вам не лише в хірургічному веденні, але і в веденні інфекційних ускладнень, профілактики можливих інфекційних ускладнень. And the final principle in the surgical perspective is that these battlefield wounds, most will require a relook. That is because the zone of demarcation of injury may not become apparent till up to 3 days, because the shear forces and the microvascular damage that you will see in blast and ballistic injury is not apparent at day 1 when you first see your patient. І також з хірургічної точки зору доволі часто, можливо, будуть необхідні вторинні та повторні хірургічні обробки ран, адже не завжди демаркація зони ушкодження видна одразу, доволі часто вона стає видною лише десь на 3-й день після ураження. Це пов'язане із зоною молекулярного струсу, з порушенням мікроциркуляторного русла та іншими ушкодженнями, які стаються під час бойової травми. Deepa, might you like to add anything to that from your perspective as a surgeon, having seen these injuries in the early phase? No, I think that's absolutely correct. The key is to debride as much as is necessary, and particularly in blast injuries, where multiple tissue planes are involved, it's very important to be meticulous in your debridement and to remove dead or necrotic tissue, because those obviously form the basis of any infection. And as you've mentioned, initially the full extent of the damage may not be apparent, so it's important not to just do one debridement, but to do repeated debridements until you get to the stage where your wound is clean and ready for reconstruction. Також з хірургічної точки зору саме первинний дебрідмент і подальші дебрідменти є ключем для ведення таких пацієнтів. Дуже ретельний має бути проведений дебрідмент з видаленням всіх мертвих та контамінованих тканин. Особливо це стосується мінно-вибухових поранень, коли ушкодження відбувається на декількох, можуть відбуватися на декількох рівнях, і видалення всіх змертвілих тканин є
ключем для профілактики можливих інфекційних ускладнень. І варто пам'ятати, що лише одним дебрідментом, скоріше за все не обійдеться, і треба робити повторні і вторинні хірургічні обробки ран. That said, we have to recognise that sometimes you cannot fully debride because you are limited by the physiology of the patient. And sometimes you just have to accept that you go back 24 hours later when the intensive care colleagues have managed to stabilise physiology a little more, and we live with that organic burden within the patient. We will revisit this theme later when we think about some specific infections. Також варто пам'ятати, що ми не завжди можемо виконати повний дебрідмент одразу, так як це може бути обмежено фізіологічними можливостями самого пацієнта, і доволі часто нам може знадобитися виконати повторні хірургічні обробки через 24 години, коли анестезіологи і реаніматологи стабілізують пацієнта. And finally, we should remember that whilst antibiotics should be given early, they are not a substitute for surgery. They go hand in hand. Також варто пам'ятати, що антибіотики мають бути призначені рано, але це в жодному разі не є альтернативою хірургії. Це, скоріше, доповнення нашого хірургічного втручання. Okay, next slide, please. So we should be clear that antibiotic prophylaxis, given early, as near to the point of injury, is different from preemptive therapy when you know you are going to get infection, and we'll think about some examples of that, and treatment when we already have infection are very different concepts. Також варто пам'ятати, що антибіотикопрофілактика, коли ми даємо антибіотики з метою профілактики, попередження виникнення інфекційних ускладнень, так званої преемптів терапії, коли ми точно знаємо, що в нас буде інфекційне ускладнення і призначаємо специфічний антибіотик з метою його лікування. І, власне, антибіотикотерапія – це три різні речі і три абсолютно різних концепції. So antimicrobial stewardship, by which I mean using antibiotics very wisely, as limited as possible, so right antibiotic, right patient, right length of time, is really important for the individual patient, but also for the population of patients. And infection control within the healthcare setting is also really important to stop the spread of organisms and to stop the increase in resistance to antibiotics. Правильне призначення антибіотиків призначення лише тим пацієнтам, кому треба і коли треба, призначення специфічних антибіотиків проти специфічних мікроорганізмів є надзвичайно важливим, адже це не лише для безпосередньо пацієнта, але й для популяції в цілому, адже це зменшує ризики появи резистентності до антибіотиків, полірезистентних штамів, а також це дозволяє контролювати інфекцію і, власне, контролювати антибіотикорезистентність. Тому антибіотики мають призначатися лише за строгими показами. And we also know that the evacuation chain, moving patients from the point of injury through the healthcare system to a place of final management, also increases antibiotic resistance. We saw this plenty of times with our military experience through countries that were not at war. If you're trying to move patients within a war zone, the problems are even worse.
І також варто пам'ятати, що ланки евакуації, вони підвищують антибіотикорезистентність організмів, мікроорганізмів. Це було неодноразово доказано не тільки в країнах, які не страждають від війни, а в війні, якщо країна знаходиться в стані війни, то це стає надзвичайно глобальною проблемою, власне, збільшення антибіотикорезистентності у мікроорганізмів при евакуації. Чим більше ланок евакуації, тим вищі шанси до розвитку антибіотикорезистентності. So the final point on this principle is that the question we should ask ourselves is, are the antibiotics going to make a difference to the outcome rather than are there microorganisms present? So we have to differentiate colonization from active infection. І, отже, головним висновком з цих принципів є те, що ми маємо зрозуміти, чи дійсно нам необхідно призначати антибіотики і яка саме мета призначення антибіотиків, чи вони потрібні для кращого результату нашого лікування, чи вони можуть призвести до хронізації, навпаки, до хронізації захворювання. Next slide, please. And then broader principles that the multidisciplinary team really supports better outcomes. Having people like me to respectfully challenge Deepa and her colleagues as surgeons, to really make them think about the antibiotics, how they're using it, to bring the laboratory expertise and interpretation, and also how to investigate for infection, has really, really helped in how we work and contributed to the outcomes we had with our military casualties. І більш такі широкі, більш загальні принципи. Першим принципом є те, що мультидисциплінарна команда, яка працює над такими пацієнтами, мають кращі результати лікування таких пацієнтів, тому що наявність клінічного мікробіолога, консультанта мікробіолога, такі як Дебора, вони можуть скерувати, як краще взяти ті ж самі, підказати, як краще взяти ті ж самі шматочки для дослідження, частини тканин для дослідження, які саме антибіотики краще призначити для лікування саме цього пацієнта. Тому наявність клінічного мікробіолога, який може підказати хірургам, як саме боротися з цією інфекцією, є дуже важливим. Deepa, I'm sure you could add to that. I completely agree. I think that when we treat these very challenging injuries, we're trying to treat the patient as a whole, not just the injury, but we find that if we make all those other things better, just as you've mentioned, not just the surgery, but what we're aiming for is to get the injury to heal. And to get the injury to heal, you don't just need surgery, you need all those other principles like microbiology, like nutrition, like analgesia, physiotherapy. So each of those things combined has a role to play in making the patient better. І дійсно, так як ми лікуємо не виключно конкретну рану якусь чи поранення, ми лікуємо пацієнта загалом, і тому розуміння процесу лікування, розуміння результату лікування значно покращує нам роботу, покращує результати, і дійсно важливо, власне, підходити до лікування пацієнта загалом, а не лише до лікування безпосередньо самого поранення.
One of the examples that we found that was really, really important with our military patients was focusing on nutrition. We all know what the baseline requirements are in the normal person. But if you take, in our context, very fit, muscular young men, they do not have a calorie requirement of 2,500 calories a day. It's much more. They are very catabolic from their injury, so we had to pay real attention to getting their nutrition right. Дуже важливим є моментом це правильне харчування цих пацієнтів. Адже коли ми маємо справу з військовими, які, як правило, молоді, атлетичного складу чоловіки, вони потребують значно більше калорій, ніж 2500 на добу. Особливо при наявності інфекційних ускладнень. Саме тому правильне харчування є також запорукою отримання гарного результату в лікуванні цих пацієнтів. And without any disrespect to my surgical colleagues, there's a lot more to focusing on the bone. As Deepa said, there's the whole patient. And our rehabilitation colleagues, our physiotherapists, our occupational therapists, were very helpful pointing out, yes, but if you do that, what about the fact that they can't move their arm if you're expecting them to mobilize on that leg? So thinking as a team about how to get the whole patient healed and moving again is really important. It's as important in military trauma and battlefield injury as it is in civilian polytrauma. І також дуже важливо співпрацювати з вашими колегами-реабілітологами, фізіотерапевтами, які можуть підказати вам, як правильно реабілітувати цього пацієнта, як правильно мобілізувати цього пацієнта, які можуть вам сказати, що якщо ви будете займатися виключно мобілізацією нижньої кінцівки, то в плече може нарости контрактура в плечах і так далі. Саме тому залучення ще і реабілітологів є дуже важливим в лікуванні не лише пацієнтів з військовими травмами, але і цивільних з політравмою. Unmute yourself, please. Yeah. Deepa or Bob, I saw you smile there, Bob. Anything you'd like to add to that from your perspective in civilian trauma and how that translates? No, I'm quite happy listening at the moment. Thanks very much, Debbie. So next slide, please. So we turn now to sort of more practical things about the individual patient. Отже, повернемось до більш практичних питань з приводу конкретних пацієнтів. So from a surgical perspective, you will be familiar with thinking about the mechanism of injury, informing the known and obvious injury, but what might also be wrong with the patient that will predict your surgical management. Як хірурги, ви всі будете думати про механізм травми, який може передбачати як очевидно, так і неочевидні ушкодження, а також буде допомагати вам краще спланувати хірургічне ведення цього пацієнта. But when I think about assessing the mechanism of injury as an infection practitioner, I'm thinking about the breaches of normal anatomical barriers that might predispose to infection, such as penetrating abdominal trauma that involves the gastrointestinal tract. З моєї ж сторони, як мікробіолога, я більше розглядаю механізм травми як можливість порушення нормальних анатомічних бар'єрів. Наприклад, проникаюча травма живота з ушкодженням кишківника може спричинити зараження мікробактеріями, які живуть в кишково-шлунковому тракті.
So the importance of thinking about what anatomy is being damaged is there are occasions when it might influence the choice of prophylactic antibiotics. So gastrointestinal perforation will need some gram-negative cover that you might not normally use in trauma. And also thinking about tissue penetration of antibiotics. Тож, оце ось розуміння проникнення анатомічних бар'єрів дозволить вам краще зрозуміти, які необхідно використовувати засоби профілактики розвитку інфекційних ускладнень. Так, наприклад, ушкодження шлунково-кишкового тракту потребує призначення антибіотиків, які впливають на грам-негативну флору, що доволі рідко можна зустріти в звичайній травмі. І, власне, розуміння цих всіх нюансів може скоригувати вам загальну картину лікування. And there are some occasions when specific tissues will need a different choice of antibiotics. So penetrating injury to the eye, because it's very difficult for some antibiotics to penetrate the eye, or into the brain, will require different choices. А також ушкодження різних тканин може потребувати призначення різних антибіотиків. Наприклад, проникаючі поранення ока чи головного мозку можуть потребувати призначення дуже специфічних антибіотиків, оскільки проникнення бар'єрів для звичайних антибіотиків є доволі таки складним, тому може бути необхідність призначення дуже специфічної антибіотикотерапії. The next point, again thinking it from my perspective as an infection specialist, is understanding the environment of the injury. So, for example, whether the patient was injured where there was surface water that might have been contaminated because of the range of microorganisms that might be there. І також з моєї точки зору, як мікробіолога, дуже важливим є оточуюче середовище під час поранення, так як, наприклад, поранення в стічних водах може призвести до значного зараження, оскільки в стічних водах, як правило, живуть багато дуже патогенних мікроорганізмів. And I don't expect trauma practitioners to know about those microorganisms. You're very, very good at putting patients back together. It's my role to know about those microorganisms. And here's a really good example of how we work together as a team. І я розумію, що це не ваша задача як травматологів, як ортопедів знати, якими саме мікроорганізми живуть в цьому середовищі. Це моя задача як консультанта-мікробіолога скерувати і підказати вам правильне лікування в даному випадку. І це як один з таких яскравих прикладів плюсів від роботи в мультидисциплінарній команді. So, if we think about a patient moving from the point of injury to one healthcare facility to the next, it's important that we document details like that, because the patient may not be able to tell us. І якщо ми розглядаємо евакуаційний шлях таких пацієнтів, дуже важливо ретельно документувати всі ці ось моменти, оскільки не завжди пацієнт може про них розказати. Deepa, would you like to add anything to those principles? No, I completely agree with all of them. Next slide then, please, Andre. So, if we're thinking about prevention of infection, we need to give antibiotics as soon as possible, but we need to limit those targets to the gram-positive organisms
particularly Staph aureus, beta hemolytic streptococci, and in the context of battlefield injury in particular, Clostridia, although the same applies to civilian trauma. Тож, з огляду на попередження розвитку інфекційних ускладнень, ми маємо призначити антибіотикопрофілактику, антибіотикотерапію як можна раніше і бажано більш цілеспрямовано на золотистий стафілокок, бета-гемолітичний стрептокок або дуже поширену при бойовій травмі кластридіальну інфекцію. The next thing we need to do as early as possible is thoroughly debride the wound to remove any dead or devitalized tissue and to clean out any contamination. But there will be a tension here between how much tissue to remove without wishing to compromise subsequent reconstruction. And I will invite Deepa to comment on that because this is a surgical principle. Yes, sorry. I will translate because I will forget. Тож дуже важливим є також принцип раннього дебрідмента та очистки рани, причому бажано виконати як можна більш ретельний дебрідмент, але при цьому дуже треба розуміти подальші кроки наші, оскільки занадто ретельний дебрідмент може нам значно обмежити можливості до реконструкції. Тому треба провести видалення всіх нежиттєздатних та контамінованих тканин, проте розуміти і подальші наші можливі реконструкції. So that's right. I think there's often a tension between, usually between debridement and what the patient is able to tolerate physiologically. Often these patients are quite sick, and you have to balance the patient's physiology with the amount of debridement that you do. So we found when we were looking after these injuries that it's better to do as much as you can, but we ask the anaesthetist to tell us how long we can go on for. And if they say you only have 20 minutes or 30 minutes, then you do what you can in that time, and then you come back later on because you've given the patient a chance to stabilize. Дуже важливо пам'ятати про те, що зазвичай це дуже важкі соматично пацієнти, які можуть перебувати в критичному стані, тому доволі часто ми запитуємо в анестезіологів, скільки в нас є часу для дебрідменту, і анестезіолог може сказати, у вас є 20-30 хвилин. От, і за цей час ми маємо зробити максимальний дебрідмент тканин, після чого ми даємо час пацієнтові для стабілізації. When it comes to the tension between debriding and reconstructing, we would debride whatever we need to. So because we are fortunate to work in a multidisciplinary team, which involves orthopedic and plastic surgeons, we're not worried about being radical in our debridement because we know that we have the skills to mostly reconstruct tissue that has been lost, whether it's bone or soft tissue. The only exception to that would be articular surface. Як правило, через те, що ми працюємо в мультидисциплінарній команді, в якій є і ортопеди, і реконструктивні пластичні хірурги, ми проводимо настільки обширний дебрідмент, наскільки нам потрібно, і видаляємо настільки багато кісткових, м'яких тканин, наскільки нам потрібно, тому що ми розуміємо, що ми зможемо виконати реконструкцію
подальшому єдиним обмеженням для нас є все ж таки суглобові поверхні. The next point is about fracture stabilization. It needs to be done early, but you need to temporize. My understanding is you should never do an internal fixation unless you've got recourse to robust soft tissue infection. So when Andre's translated that, Deepa, your turn. Також, коли ми виконуємо, якщо в нас є переломи кісток, дуже важливо їх застабілізувати. І в цьому випадку, якщо в нас є ушкодження або розміження м'яких тканин, виконання первинної внутрішньої фіксації не є доцільним, тому що може ускладнитись інфекційним ускладненням. Yes, that's right. So stabilization of long bone fractures in particular is really important in order to maintain the patient's physiological balance. Because we know that if we leave fractures unstable, then it affects the patient's physiology. So we try to stabilize as early as possible, but we don't use internal fixation unless we have a good soft tissue cover. Без сумніву, рання стабілізація переломів є надзвичайно важливою для загальної стабілізації стану пацієнта, адже наявність переломів довгих кісток значно погіршує загальний стан пацієнта, ускладнює його перебіг, тому нам необхідно їх як можна раніше стабілізувати, проте ми не використовуємо внутрішню фіксацію до того часу, поки в нас немає адекватного м'якотканинного закриття ран. The next point is about when to close the wound. Battlefield injuries are always contaminated, and you should always be using a principle of delayed primary closure. But that doesn't mean that a simple through and through gunshot wound that's been adequately debrided or flossed, you may be able to close that. Here is a really good opportunity to think about a wound that's been debrided and is clean, is probably somewhere where you should be stopping antibiotics sooner rather than later. Друге важливе питання – це первинне закриття, відкладене первинне закриття ран, адже ми рекомендуємо саме відкладене первинне закриття рани після етапних дебрідментів і виконувати його поступово. Звичайно, є моменти, наприклад, наскрізне вогнепальне поранення кульове, де після первинного дебрідменту рана спокійна і може бути закрита практично на наступний день. В такому випадку варто подумати, можливо, треба раніше зупинити прийом антибіотиків. And in contrast, if we think about a bigger ballistic injury, it will be colonized. But if it's been adequately surgical debrided, and if you've got a good dressing or TNP, topical negative pressure dressing, it's here we can ask the question about whether antibiotics are going to make a difference. І з іншої сторони, якщо ми маємо масивне мінно-вибухове ураження з ушкодженням великої кількості тканин, ми точно знаємо, що ця інфекція хронізується. Після етапних дебрідментів, закриття
перев'язок, закриття перев'язочним матеріалом або накладання вак-терапії, ми маємо подумати, чи дійсно антибіотикотерапія зробить, буде видна різниця, чи варто її використовувати. Deepa, I'm sure you have words of wisdom. No, not particularly. I agree with all the principles that you've mentioned so far. I guess the only thing I would add is that we haven't found there to be any benefit in when we do our cleaning. We haven't found there to be any benefit in using topical antiseptic solutions or antibiotics. We clean only with saline. Що хочу додати, те, що під час дебрідменту нами не було знайдено жодної різниці при промиванні рани якимись розчинами антисептиків чи місцевих антибіотиків, тому ми просто виконуємо дебрідмент для промивання рани з використанням натрію хлориду із розчину. Which leads us on to, after surgery, what dressing? A simple gauze dressing is fine, or topical negative pressure, and the advantage of TNP is that it allows you to manage wound exudate much more adequately. Так, ми підходимо до питання післяопераційного закриття рани. Використання звичайних пов'язок добре, але використання вак-терапії допомагає краще контролювати ексудацію з рани. Deepa. Yeah, absolutely. So there's no real advantage between the two. But if you use simple dressings, then they tend to soak through. And that means that you have to keep changing the dressings. And for patients who have large wounds or who need an anesthetic in order to do a dressing change, that's quite labor intensive and not necessarily a good thing for the patient to be having an anesthetic every day. Насправді немає значної різниці між закриттям ран з використанням вак-терапії чи звичайним перев'язочним матеріалом, проте варто пам'ятати, якщо є значна ексудація з рани, перев'язочний матеріал, звичайні пов'язки скоро просякнуть вмістом, і їх треба міняти. Особливо це важливо у випадку, якщо в нас є обширні рани, то їх треба міняти доволі часто, якщо і пацієнти такі можуть потребувати загальної анестезії, що не завжди є добрим як і для самого пацієнта, так і займає значний час роботи хірургів. And just to re-emphasize, but even with a simple dressing and a big wound, or using topical negative pressure dressing, neither of those are an indication in themselves to continue antibiotics. What is an indication is signs of infection. І добавлю, що використання вак-терапії чи звичайних пов'язок, жодне з них не є показом чи протипоказом для використання антибіотикотерапії, а також антибіотикотерапія не є показом чи протипоказом до заміни пов'язок. And finally, we need to think about our role as healthcare practitioners in preventing infection, not just in the patient in front of us, but our role in spreading it to other patients. So hand washing, good hygiene practice, looking after intravascular devices properly, in particular, is something that we have a huge responsibility. І також наша з вами задача як лікарів – це не лише лікування інфекцій цього конкретного пацієнта, але і профілактика поширення цієї інфекції між пацієнтами. Тому
гігієна, ретельне миття рук і ретельна дезінфекція і обробка інструментарію. Стерилізація інструментарію. And my military colleagues in particular will tell you how unpopular I've made myself over the years by telling them to wash their hands. І мої військові колеги можуть сказати, наскільки непопулярним є моя порада постійно мити руки, проте я їм постійно нагадую, що необхідно мити руки. Next slide, please. Just a few quick thoughts about burns and to draw the distinction from civilian practice. So in civilian practice, we would normally excise the burn very quickly and we would not give antibiotic prophylaxis. But in battlefield burns, we would give antibiotic prophylaxis and use the same approach as in trauma. Щодо бойових опіків, на відміну від цивільних поранень, цивільних опіків, в цивільній практиці ми зазвичай не призначаємо антибіотикотерапію, профілактику і активно виконуємо раннє активне висічення ушкоджених тканин. В той же час при бойових опіках ми обов'язково призначаємо антибіотикопрофілактику і підходимо до лікування цих опіків як до лікування бойової травми. And here there is some evidence that using an antimicrobial dressing, a silver-containing dressing, does have a role in contrast to trauma wounds. І в даному випадку є доказова база того, що використання антимікробних перев'язочних матеріалів, зокрема зі сріблом, дійсно грають роль у лікуванні таких пацієнтів по відношенню до просто травми, військової травми. So the advice would be that burns excision surgery should be done by 5 days after the burn, but must be done by a burn specialist. So the role in the early phase is to manage the physiology of the burnt patient with fluids replacement, whatever, but to wait till you've got that surgical expertise. І висічення ушкоджених тканин, опіків має проводитись не раніше 5-го дня і має виконуватися спеціалістом-комбустіологом. Та в перші дні ми маємо зосередитись на загальному стані пацієнта за необхідності виконати там есхаротомію, але не більше того. Next slide, please. So, for early infection management, we need to remember that the wound will be colonized. Для раннього ведення інфекційних ускладнень ми маємо розуміти, що всі рани будуть колонізовані мікроорганізмами. We need to keep our antibiotics simple and as short a course as possible. Ми маємо використовувати прості антибіотики і короткими курсами. We need to be thinking about wounds that are continuing to evolve beyond 3 days when that zone of injury should be fully demarcated. Ми маємо бути уважними щодо ран, які продовжують еволюціонувати, якщо так можна сказати, через 3 дні після ушкодження, в той час, як за цей період часу вже має бути демаркація ушкоджених тканин. And when those wounds are evolving beyond 3 days, we need to think about a couple of things. Have you got a surgical problem, vascular compromise that you've missed, or compartment syndrome? Or have we got an unusual infection,
perhaps a fungal infection, and I'll explain more about that later. Deepa, would you like to comment at this stage? No, I agree with what you said. Yeah. І коли ми бачимо, що в нас рана продовжує, скажімо так, еволюціонувати, змінюватись протягом більше, ніж протягом 3 днів, ми маємо подумати, чи, можливо, в нас є якась хірургічна проблема, наприклад, порушення кровотоку, компартмент-синдром, або ми маємо справу з якимось специфічним мікроорганізмом, наприклад, грибкову інфекцію. And we need to think about infection that is associated with our therapeutic interventions, so device-related. І також нам треба подумати про можливість інфекції, що спричинена нашими втручаннями. And we should remember that nutrition is important. І ми маємо пам'ятати, що харчування дуже важливе для цих пацієнтів. Next slide, please. So, just to re-emphasize the duration and spectrum of antibiotic uses, keep it simple. We're targeting the gram-positives, and it's okay to stop antibiotics early once the wounds are clean. Щодо тривалості та спектру антибіотикотерапії, треба робити все дуже просто. В основному це має бути проста антибіотикотерапія, направлена більше на грам-позитивну мікрофлору, і яку варто припинити після того, як рани будуть чистими. But we need to remember that the central nervous system and eyes are different because of antibiotic penetration. And also, the risks of infection here are so great that I think you can justify carrying antibiotics on a little bit longer, because losing your eyesight is a disaster. Losing a bit more tissue in a big wound is a shame, but not a disaster. Також варто пам'ятати про те, що ЦНС і центральна нервова система, і очі відрізняються, і вони потребують дуже специфічної антибіотикотерапії, оскільки не всі антибіотики можуть проникнути через біологічні бар'єри очей і центральної нервової системи, а також варто зважувати ризики, так як в таких випадках втрата зору є величезною проблемою для пацієнта, і це варто того, щоб варто ризиків подовження антибіотикотерапії, в той час як втрата частинки тканин в великій рані – це, звичайно, проблема, але не настільки велика. And where we've got GI perforation, we do need to extend our cover to include the gram-negatives. But in the context of a trauma laparotomy, if it's done in a timely fashion, that should not be more than 24 hours antibiotics. У випадку пенетрації шлунково-кишкового тракту ми маємо розширити спектр антибіотикотерапії та включити грам-негативні антибіотики, які діють на грам-негативну флору. Проте, якщо було виконано рання лапаротомія з відповідними хірургічними процедурами, треба думати про обмеження антибіотикотерапії протягом лише на 24 години. And again, to re-emphasize that antibiotics are not a substitute for good surgery. І знову ж таки, антибіотики – це не альтернатива хірургії. Next slide, please.
I don't want to bore you with a shopping list of microorganisms, but just to revisit that the gram-positives we're worrying about, and I've emphasised them in bold type, are Staph aureus, whether it's a methicillin sensitive or a methicillin resistant strain. And it's important here to understand your local resistance patterns because that will inform your choices of antibiotics. І коротко поговоримо про мікроорганізми. Їх основні я виділила жирним шрифтом. З грам-позитивних це золотистий стафілокок. І тут важливо розуміти, чи це метицилін-резистентний чи нерезистентний, так як це вплине на вибір вашого антибіотику. And when we think about the gram-negatives, I use Escherichia coli as an example here, but there's lots of other related species, coliforms, and Pseudomonas that will colonize wounds, but they don't really cause soft tissue infection. Щодо грам-негативних, як приклад наведено Escherichia coli як один з найбільш поширених мікроорганізмів, які живуть в кишково-шлунковому тракті, шлунково-кишковому тракті, а також варто подумати про псевдомони, які будуть колонізувати рани, проте рідко викликають ушкодження м'яких тканин. However, some of these gram-negatives, because of their ease with which they can become resistant to antimicrobials, will pose us challenges in healthcare, particularly in patients in intensive care, where they might get pneumonia or urinary tract infection. But when we're thinking about the wound, they're not an issue. Також варто пам'ятати про пацієнтів, які про мікроорганізмів, грам-негативних мікроорганізмів, які дуже швидко розвивають антибіотикорезистентність і які доволі поширені є в палатах інтенсивної терапії та викликають інфекційні ускладнення, інфекційні пневмонії і інфекції сечовидільних шляхів. Проте, якщо ми говоримо про рани, то це доволі таки рідко зустрічається. But one gram-negative I do worry about from battlefield injuries, or civilian trauma for that matter, is Aeromonas, because it can cause a nasty necrotizing soft tissue infection. Проте один тип грам-негативних мікроорганізмів я переживаю, якщо це мова йде про бойові пошкодження чи цивільну травму, це аеромони, так як вони можуть викликати некротизуючі фасциди, різно некротизуючі інфекційні ускладнення. Next slide. This is just some thoughts then about the organisms that we need to worry about, both gram-positive and gram-negative, and what antibiotics will be of use to treat them. Це думки з приводу того, що з якими грам-позитивними і грам-негативними мікроорганізмами ми зазвичай стикаємося в лікуванні бойової травми і до яких антибіотиків вони можуть бути чутливими. So where there is a black area, the antibiotic is very likely to be effective. Тож там, де чорним зафарбовано, це в цих випадках антибіотик скоріше за все буде ефективним. Where there's a grey area, it's going
depend very much on the individual strain of the bacterium. Там, де сірі зони, це буде дуже сильно залежати від індивідуальних особливостей мікроорганізму. So you can see, if you have a lot of methicillin-resistant Staph aureus, MRSA, the simple antibiotics that we may use commonly, such as amoxicillin clavulinic acid, have no useful activity. І якщо ми маємо, то що ми можемо сказати? Якщо ми маємо справу з метицилін-резистентним золотистим стафілококом, в цьому випадку, якщо ми призначимо амоксицилін з клавуроновою кислотою, скоріше за все, він буде неефективним. So here is a really good example where working together as a team allows the laboratory experts with those results, with that understanding, to give you, as trauma surgeons and other practitioners, some good best guess choices. Тож, це хороший приклад того, як робота в мультидисциплінарній команді з консультантом-мікробіологом може допомогти вам краще вибрати антибіотик для терапії ваших ускладнень, або хоча б передбачити, який антибіотик може вам знадобитися. And you can see when we look at the gram-negative side, there's a lot of grey. So here, if we overuse antibiotics, we drive resistance and we leave ourselves with a real problem. Якщо ви подивитесь на частину з грам-негативними мікроорганізмами, ви побачите багато сірих клітинок. Це ті мікроорганізми, які можуть доволі швидко розвивати антибіотикорезистентність саме до цих антибіотиків. Тож, якщо ми будемо продовжувати нашу антибіотикотерапію доволі тривалий час, ми можемо залишитись з значною проблемою. And to illustrate that, Deepa and I often see patients who've been injured in other parts of the world where there's a lot of resistance. The patients ended up with deep-seated bone infection. Deepa will ask me what oral agents she can use. And I say, I'm very sorry, we've got nothing. І як приклад я можу привести те, що Діпа і я доволі часто ми маємо справу з пацієнтами, які були травмовані в іншій частині світу, де мікрофлора, мікроорганізми дуже резистентні до багатьох антибіотиків. І коли і в нас є пацієнт з інфекцією з остеоміелітом, і коли Діпа питає мене, який саме пероральний антибіотик я можу призначити, я, на жаль, часто розвожу руками і кажу, що в даному випадку пероральні антибіотики не є ефективними. So I can't emphasize enough the importance about being careful with what we use, because the consequences for the individual patient and the population of patients are really quite serious. Тож я не можу в черговий раз не сказати про те, що наскільки треба бути обережним з тим, що ми призначаємо і як ми призначаємо, оскільки наслідки наших призначень можуть бути катастрофічними не лише для конкретного нашого пацієнта, але і для популяції загалом. So next slide, please. So when should we escalate antibiotics? Тож, коли ми маємо збільшувати антибіотики? We have to be practical
that in a critically ill patient with polytrauma, they will have a big inflammatory response, and we do not have the diagnostic tools to reliably tell what is the systemic inflammatory response syndrome versus infection. And because the patient is so ill, we probably have no choice but to use broader spectrum antibiotics. В критично хворих пацієнтів з політравмою, з великою кількістю ушкоджень, нам доволі часто через значну запальну відповідь, нам доволі часто важко визначити, чи це синдром великої запальної відповіді, чи це інфекційне ускладнення, тому в цих випадках ми назначаємо антибіотики широкого спектру дії. But we can still interpret our microbiology results and ask ourselves, is this colonization or is this infection? Is this a plausible pathogen in this context, or is it just colonization? Проте в цих випадках ми також можемо інтерпретувати результати наших мікробіологічних досліджень. Нам варто визначити, чи це є просто колонізація, чи це є безпосередньо інфекційне ускладнення, чи даний мікроорганізм викликає це інфекційне ускладнення, чи він просто колонізує рану. So we should be very careful about selection pressure, and a good sense check is to ask ourselves, who are we treating? Are we treating the patient, or are we treating the surgeon? Are we treating ourselves? Тож дуже важливим є розуміння того, кого ми лікуємо. Чи ми лікуємо пацієнта, чи ми використовуємо антибіотикотерапію для лікування себе, як хірурга. Deepa, would you like to comment on that from your perspective as a surgeon? Yeah, I think that's right. I think sometimes we feel better if we're giving the patient an antibiotic, but by being part of the multidisciplinary team, we learn from each other. And I've realized now that actually it's so important to be very careful with antibiotics to avoid creating resistant organisms. And actually there needs to be a really good reason to give antibiotics which should benefit the patient rather than just giving antibiotics in case of something. Як реконструктивний хірург, як військовий хірург, я можу додати те, що, на жаль, доволі часто ми використовуємо антибіотики в якості профілактики для заспокоєння себе. І робота з мультидисциплінарній команді мене навчила саме розуміння того, що як правильно треба призначати антибіотики. Чи ми призначаємо антибіотики дійсно для лікування пацієнта, чи ми призначаємо антибіотики для заспокоєння себе як хірурга. Next slide, please. So, some thoughts about the role of the laboratory in diagnosis. Тож, декілька думок про роль лабораторної діагностики. I recognise that we have to be practical, and there are some times when we simply will not have laboratory backup. So, we need to think then about what we do with simple things or even nothing at all. Тож, лабораторна діагностика, ми маємо бути практичними, і ми маємо розуміти, коли, що варто використовувати. Лабораторна діагностика може допомогти нам з розумінням того, чи маємо ми справу з якимись простими речами, чи ні з чим взагалі. So the first thing is that white cell count and C-reactive protein are of absolutely no use
in diagnosing infection in the first few days of injury, it is a very inflammatory insult and they will be raised. Тож загальна кількість білих клітин крові, лейкоцитоз і підвищення С-реактивного білка в перші дні після поранення абсолютно не є показовими, тому що в такому випадку зразу після травми у нас є масивна запальна відповідь організму, і ці два показника точно будуть підвищеними. Це не показ того, що ми маємо справу з інфекцією. But what is helpful is when the white cell count and CRP have started to go down, but then you see it going up again, that might be an indication of infection. But you have to remember, if you have had repeated trips to theatre for further debridement, that too is an inflammatory insult and will cause those parameters to rise. Що може бути корисним, якщо ми бачимо, що лейкоцидоз і С-реактивний білок в нас поступово знижується, а потім знову підвищується, то це може нам вказати на те, що ми маємо справу з інфекційним ускладненням. Проте, варто пам'ятати, якщо ми беремо пацієнта в операційну для повторних або вторинних хірургічних обробок, саме наше хірургічне втручання може підвищити, може викликати загальну запальну відповідь і підвищити рівень лейкоцитозу і С-реактивного білку. And when we think about microbiology, surface swabs from big wounds aren't particularly helpful. So when you're in theatre, if you clean the surface adequately and then take deeper samples or tissue biopsies, that can be more helpful, but you still have to interpret whether this is colonization or infection. Щодо лабораторної діагностики, мікробіологічні культури, такі як змиви частинки тканини з рани та культур посів крові, можуть бути корисними. Зокрема, якщо ми гарно почистимо рану і візьмемо шматочки тканин з рани для мікробіологічного дослідження, ми можемо визначити наявність збудника, проте, знову ж таки, нам варто проводити диференціацію, чи це дійсно збудник, чи це просто колонізація. Deepa, would you like to comment on sampling in theatre? Yes, so exactly as you said, we like to get clean, deep tissue samples as much as possible, rather than getting swabs from the surface, because you're more likely to get a contaminant organism if you do that. Тож для визначення мікробіологічних культур нам дійсно треба брати кусочки тканини з глибоких шарів чистої рани, ніж просто поверхневі мазки, тому що в випадку поверхневих мазків, тому що в такому випадку ми скоріше виявимо якогось патогенного збудника. Саме шматочки тканин. But when it comes to blood cultures or other samples such as synovial fluid, which are normally sterile, of course, samples can be very helpful when they're positive and direct therapy, but blood cultures are a very blunt instrument for diagnosing infection in the trauma patient. Щодо культур посівів крові чи синовіальної рідини, які в нормі є стерильними, звичайно, це нам може значно допомогти в діагностиці інфекційних ускладнень, якщо в нас є якісь зміни. Проте це дуже грубий інструмент в діагностиці власне інфекції, коли ми говоримо про травму.
And finally, there are occasions when you would want to take samples for histopathology, and we'll come on to that in a couple of slides when we think about fungal infection. І, звичайно, в нас є випадки, коли ми захочемо взяти частини тканин для гістопатологічного дослідження, для гістології, і про це ми поговоримо через декілька слайдів, коли будемо говорити про грибкові інфекції. Next slide, please. So, from our military experience from Iraq and Afghanistan, these two examples I'm going to show you, one of Aeromonas, one of fungal, were important. And whilst we saw those particularly from Afghanistan, these are organisms that have a worldwide distribution and would be of relevance to battlefield injury anywhere. Щодо нашого досвіду при лікуванні, щодо, верніше, інших патогенних організмів, які ми маємо в нашому лікуванні, яких ми маємо в нашому досвіді, це ми поговоримо про грибкові інфекції та анеробні інфекції, такі як некротизуючі інфекції м'яких тканин, з якими ми зустрічалися. So, Aeromonas, as we have said, can cause a necrotizing soft tissue infection. And whenever my surgical colleagues said the wound was really foul smelling, I was never surprised if we grew Aeromonas. Тож аеромони, вони викликають некротизуючі інфекції м'яких тканин, і коли хірурги кажуть, що під час дебрідменту з рани був доволі специфічний, неприємний запах, я ніколи не дивуюсь, коли ми висіваємо саме аеромони. This, of course, assumes that the wound was adequately and timely debrided, and we were lucky that we didn't have problems with that. But the importance of recognizing this organism is that it will not be sensitive to most beta-lactam antibiotics, and you would need to add a quinolone, such as ciprofloxacin. Звичайно, це говорить про те, що рана була вчасно та широко, був проведений вчасний та широкий дебрідмент. Якщо ми не отримали після цього ускладнень чи розвитку некротизуючих інфекцій. І це також говорить, що нам зазвичай ці мікроорганізми доволі резистентні до антибіотиків пеніцилінового ряду, і нам треба використовувати вторхінолони. But again, we sometimes would grow Aeromonas and the wound would be fine. So it can colonize, it doesn't always cause infection. And again, that multidisciplinary team working is really helpful. Проте інколи ми можемо виростити аеромони, але не мати клінічних проявів інфекції. Це значить те, що аеромони колонізували рану, проте не викликають інфекційного ускладнення. І це, знову ж таки, один з показів, коли мультидисциплінарний підхід є корисним. Next slide, please. And some thoughts about fungal infection. The mucorales are a big group of environmental fungi, again, worldwide distribution. І декілька думок про грибкові інфекції. Мукореліс – це грибкові інфекції з оточуючого середовища, які доволі розповсюджені у світі. They are reported as causing infection and it's seen in civilian trauma very rarely. Вони доволі рідко зустрічаються в цивільній травмі і спричиняють інфекційні ускладнення.
But if you look in the literature, you will find examples from natural disasters, such as hurricanes, where you've got big injuries with penetration of tree or other organic matter, and this infection occurs there. І проте в літературі доволі часто зустрічаються повідомлення саме про такі інфекції, коли ми маємо справи з значними стихійними явищами та й стихійними лихами, такими як урагани, коли є значні ушкодження тканин, проникаючі ушкодження, наприклад, гілками дерев або частинами дерев. So this is where you would see a wound that is evolving and continues to evolve. At about 7 to 10 days, we saw patients that had high temperatures, and at a time when our plastic surgeons would be thinking about reconstructing, they were still having to debride. Власне, в таких випадках ми будемо бачити рани, які продовжують еволюціонувати навіть на 7-10 день після травми. Пацієнт зберігає високу температуру, і в той час, коли хірурги зазвичай вже думають про якісь реконструкції, вони все ще вимушені виконувати етапні дебрідменти тканин. And the reason for that is this group of fungi will grow into blood vessels and grow up blood vessels and cause tissue infarction. І причина цього те, що ці групи грибкових інфекцій, вони поселяються на судинах і проростають в судини, і ростуть по ходу судин, тим самим спричиняючи інфаркт тканин. And you need to be really aggressive in your surgical debridement. If any of you as orthopedic surgeons have a sarcoma practice, this is worse than your worst nightmare of an aggressive sarcoma. You really do need to resect and get above the area where you've got that tissue, that blood vessel invasion. І це саме той варіант, коли ви маєте бути надзвичайно агресивними у своєму дебрідменті. Якщо ви коли-небудь мали випадок роботи з саркомою, то це набагато гірше, ніж саркома. Тут ви маєте бути ще більш агресивними в дебрідменті, у видаленні тканин, по ходу судин, оскільки, як зазначалося раніше, ці грибки селяться по ходу судин, селяться в судини. And it's in this group that you really do need laboratory support to grow the fungus, if you can, because that can tell you what antifungals would be most helpful. But you absolutely need histopathology to show invasion of normal, healthy host tissue by the fungus. І саме в цьому випадку вам треба буде допомога лабораторії для того, щоб ви змогли виростити ці грибки і визначити, до яких протигрибкових препаратів вони чутливі, а також в цьому випадку вам необхідно буде гістологічні дослідження тканин для визначення, наскільки глибоко в нормальні здорові тканини є ураження цими грибковими інфекціями. And again, the importance of the multidisciplinary team, because these are environmental organisms, we would sometimes grow them, and our surgeons would tell us the wound is absolutely fine, the patient is well,
it's not a problem. And there are other occasions when they'd say, we've got a real problem with the wound. І саме це також один з тих випадків, коли вам необхідно мати мультидисциплінарну команду, тому що в деяких випадках ми можемо виростити грибкову інфекцію, проте хірурги будуть казати, що все нормально, рана чисто заживає спокійно, все добре, а в деяких випадках хірурги будуть казати, що ми дійсно маємо велику проблему. So we recognised in our military patients that there was a risk group, and eventually we would give them preemptive antifungal therapy because we believed they were at such high risk of invasive fungal infection. Звичайно, в військовій, коли ми говоримо про військових, про бойову травму, ми знаємо, що в нас точно будуть певні групи ризику, і це саме ті випадки, коли ми назначаємо так звану преемптів терапію протигрибковими препаратами. So we recognized that these were people on foot patrol in the green zone, lots of lush vegetation and organic matter. Це люди, які патрулюють зони з великою кількістю рослинності різноманітної, тому що органічні ураження мають значення, органічна, скажімо так, складова оточуючого середовища має значне значення. They had traumatic amputation from treading on an improvised explosive device, big blast injury, driving organic matter deep into tissue planes. Травматичні відчленування кінцівок від мін або саморобних зривних приладів, тому що в такому випадку значна кількість органіки залітає в рану. They also needed massive blood transfusion because they had massive injuries. And in terms of the surgery, this was a group their injury burden was so high, I think a lot of the time early debridement was absolutely limited by physiology. І такі пацієнти доволі часто потребують значних переливань крові, і через це, так як загальний фізіологічний стан таких пацієнтів дуже скомпрометований, наш ранній хірургічний дебрідмент є доволі обмеженим, власне, через загальний стан пацієнта. So the take-home message from this experience to think of in other military injuries is wherever you have a big ballistic injury with a lot of organic matter driven deep and you have an evolving surgical wound, please think about this group of fungi. І висновком з цього слайду має бути те, що якщо ми маємо у випадку бойової травми, військової травми, якщо ми маємо випадки значних мінно-вибухових ушкоджень, за яких багато органіки потрапило до органічних або рослин, або ґрунту, потрапило до рани і загальний стан пацієнта низький, в такому випадку ми маємо думати і призначати преемптів терапію проти грибковими засобами. Deepa, do you want to add anything here? No, I agree. I mean, these are very challenging injuries to treat, the fungal injuries, and exactly as you've said, they needed massive surgical debridements. Quite a few of them ended up with amputations because of failure to gain local control
So you just have to be very, very vigilant with them. Отже, я погоджуюся з усім сказаним і хочу додати, що це дуже складна група пацієнтів, оскільки дуже важко боротися з грибковими ураженнями, і ви маєте бути, ваш дебрідмент має бути доволі агресивним, якщо ви маєте справу з, власне, грибковими ураженнями. And to our final summary slide, please. So, prophylactic antibiotics target gram-positives. Отже, висновки. Для антибіотикопрофілактики ми в основному використовуємо антибіотики, які діють на грам-позитивні мікроорганізми. Debride. Дебрідмент. Treat the patient, not the surgeon. Лікуємо пацієнта, а не хірурга. Think about the mechanism of injury, the environment of injury, and endemic infections in your trauma patients. Варто думати про механізм ушкодження у пацієнта, про оточення, в якому знаходився цей оточуюче середовище, в якому знаходився цей пацієнт під час травми, а також про можливі ендемічні інфекції. Remember there are some unusual pathogens, but you don't have to remember what they are. Remember who to talk to if things aren't going well. Варто пам'ятати про нестандартні патогени. Вам не обов'язково знати їх всіх або і так далі. Вам варто розуміти, з ким ви можете порадитись, якщо щось іде не так. Don't forget device-related infection or nosocomial healthcare associated infection. Варто пам'ятати про девайс-асоційовану інфекцію, яка передається з використанням різних медичних приладів, і повітрякрапельним шляхом, інфекції, які передаються повітрякрапельним шляхом. And finally, remember the multidisciplinary whole patient holistic approach in order to get the best outcomes for these really challenging injuries. І на кінець варто пам'ятати про мультидисциплінарний підхід до лікування загалом всього пацієнта, а не лише його рани, для того, щоб отримати гарні результати лікування. So that's thank you from me. I've probably talked too long. Deepa, anything from you? No, I don't think so. I think that's a really, really good explanation of how we approach these injuries. Отже, дякую за те, що слухали мою лекцію. Можливо, я говорила дуже довго, проте я сподіваюся, що це було корисним. And thank you very much for this very interesting and very useful talk, because some points right after your talk I understand why it evolved such. For example, at the start of this full-scale war, when the Russians were near the Kyiv, our hospital was at the first line, and we accept the wounded soldiers and civilians from the front line, and we have one patient. He was injured by he has a blast injury from GRAD. That's the automatic reactive missile system.
that shot many missiles like HIMARS, but Russian and not such great thing as HIMARS. He has both legs injured and he has his right arm injured. And the doctor, the surgeon who take care of this patient asked me to look and help him with the hand of these patients. And I make the first debridement, second debridement, third debridement, and every next day I make the revision of this wound, and I just see that the wound is evolving and evolving. And at the 5th day, when I think I would close these wounds or start closing these wounds, I have the same wound as at the 1st day. And I think that we have a problem with this. I take his medical history and I see that he has absolutely awful analysis. I ask our lab specialist to make some other analysis. We make some. Our microbiology department don't work that days because most of them were relocated. So we were like face to face with something new to us, and we diagnosed with and this patient was diagnosed with sepsis. So we asked our colleague from bone infection department to help us, and he prescribed I think one comycin and one other antibiotic, and make the dressings with some antiseptics, and only then it goes slowly, but it goes well. So that's true that if you see that the wound is evolving day by day, you need to think that something is wrong, and that something is wrong globally with the patient, not with the wound. There's a question, Debbie, in the chat box that may be able to answer. Summarizing it, it says, is there value in taking specimens at the time of the first wound excision or debridement? So to detect, is it worth taking specimens at that first trip to theatre? And then the second one is about the timing of the first antibiotic dose. How early should that be given? Be interested in our civilian practice, we would not take specimens in at the first visit, and we would give antibiotics as soon as we possibly could. And so I'd be interested in how that differs in a military environment. Well, in the military environment, as with civilian trauma, the sooner you give the antibiotics as prophylaxis, the better. In the UK, our standard for civilian trauma will be within the first hour. In a battlefield setting, it's going to depend on the nature of the conflict and the resources you have. So as soon as possible, as a principle. In terms of sampling, I think it's going to depend on what you want to do with the results and how much resource you've got. If you're going to use it for global surveillance to inform your best guess antibiotic policy, then there may be something to be said for early samples. And if the resources in your healthcare system mean that that's going to be your only opportunity, then that might be helpful. So I think you have to see it in context. In terms of if you've got lots of resources, then no, I wouldn't advocate samples at the first debridement. We certainly didn't do it with our military patients. We would wait till the second debridement. But I think it depends on the context.
Отже, питання було в тому, чи варто брати зразки для мікробіологічного дослідження під час першого дебрідменту, і коли варто призначати антибіотикотерапію, антибіотикопрофілактику. З приводу антибіотикопрофілактики варто призначати при умові роботи з бойовими пораненнями, з військовою травмою. Ми призначаємо антибіотикопрофілактику як можна раніше. Звичайно, в умовах Великобританії, як тільки потрапляє в госпіталь Великобританії протягом першої години, ми не призначаємо, проте в польових умовах дуже сильно залежить від ваших ресурсів, від того, що ви маєте, що ви можете призначити. Проте антибіотикопрофілактику варто призначати як можна раніше. Щодо того, коли брати посіви на мікробіологічні, то тут питання полягає в тому, чи варто його брати під час першого дебрідмента. Зазвичай ні. І інколи навіть під час першого дебрідмента неможливо їх взяти через загальний стан пацієнта. Як правило, під час повторного або вторинних хірургічних ран тоді беруться частинки тканин для мікробіологічних посівів. So we have a few more questions. The first question from our Q&A box was, what dose of linezolid do you use if you face the MRCA infection, and for how long? In the UK, the licensed dose of linezolid is 600 milligrams twice a day. В Британії це 600 мг двічі на день. And duration is as long as you need to treat the infection. І тривалість стільки, наскільки це треба для лікування інфекції. But for soft tissue infection, I would normally expect a week, maybe 2 weeks at the most. Проте для лікування інфекцій м'яких тканин я зазвичай використовував би протягом тижня, можливо, 2 тижнів. For deep bone infection, after surgical debridement, we would probably use 6 weeks. Для глибокої інфекції, кісткової інфекції при ураженнях кісток після хірургічного дебрідменту я би зазвичай використовувала 6 тижнів. So, we have a few more questions. What basic method of microbiological examination for a gunshot wound do you recommend? Initially, straight debridement wouldn't sample. Otherwise, the principles that Deepa outlined, that you clean the wound and take a tissue sample, in terms of laboratory methods, it would be standard culture. You don't need anything special. Питання було, які методи мікробіологічного дослідження при лікуванні вогнепальних поранень ви порекомендували. Базовий метод. Це зазвичай частинки тканин при дебрідменті, взяття під час дебрідменту рани, в лабораторних умовах стандартні поживні середовища, нічого особливого. The next question, what surveillance system for microbial contamination is used by the NATO armed forces? As far as I'm aware, there's no particular surveillance system other than diagnosis for the individual patients when they are repatriated to their host nation.
Питання полягало в тому, які системи ви використовуєте для визначення контамінації мікроорганізмами в Збройних силах НАТО. Зазвичай, наскільки мені відомо, немає таких цих. Як правило, це індивідуальний підхід після репатріації травмованого додому в країну походження. Do you have some specific guidelines in the UK to treat the gunshot wound infection? Within our hospital, we have our own guidelines, similar to our civilian guidelines. If you want to look at a resource on the internet, if you look up the UK National Institute of Clinical Excellence guidelines on mass casualties, you'll find a lot of guidelines. There's some infection guidelines, but there's lots of other management guidelines for managing essentially blast and ballistic trauma that may be a useful resource for you. Питання було щодо клінічних настанов або протоколів по лікуванню інфекції при вогнепальних ураженнях в Великобританії. В госпіталі, в якому працює Дебора, в основному використовують локальний протокол лікування інфекційних уражень у цивільних, проте в інтернеті є достатньо інформації щодо більш специфічних настанов. Which system of cleaning of the wound do you consider the best? I think that means just washing or use of pulsatile lavage or something like that. So we don't recommend pulse lavage, as I've written in the chat, because it creates further trauma to the tissues and it can drive contamination deeper into the tissues. So we don't use pulse lavage, we just wash with low pressure, large volumes of fluid. So large volumes, low pressure, and we use, as I've said, saline. We don't use any topical antiseptic preparations. I think if I might add deeper, I think you use warm saline because maintaining euthermia in the patient is really important. Отже, питання було, які системи для очистки ран ви використовуєте, чи використовуєте пульс-лаваж для очистки рани, і ні, пульс-лаваж не використовують і не рекомендують використовувати, оскільки це може нанести додаткову травму тканинам і спричинити проникнення інфекційних агентів, інфекції в більш глибокі шари тканин. Тому пульс-лаваж не рекомендують використовувати, використовують просто промивання ран під низьким тиском, великою кількістю розчину, зазвичай теплий фізіологічний розчин. Чому теплий? Тому що використання холодних розчинів може спричинити гіпотермію, а це погано для цих пацієнтів. So, I think we're done with all the questions in the Q&A and in the chat box. What can I say? Thank you for the great talk, very useful talk. I think many of my colleagues in Ukraine will look at this webinar once again. Me, that's 100%, because and I think I will recommend this talk to look at one of our science days in our department. We have such thing when all the doctors came and we
have some talks from our doctors or look some webinars in on some interesting topics. So I think that was very useful and very interesting topic, very useful talk, and thank you very much for sharing your knowledge with us. Thank you.